Останній фейслів Suzuki Vitara стався в далекому вже 2019 році. На дворі 23-й рік, а це все ще один з найпопулярніших автомобілів в своєму класі. То чому ж? Ну, насправді, секрет успіху дуже простий. Це все ще один з найкращих автомобілів за свої гроші в SUV B-класі. Найпродаваніша версія Vitara – це все ще автомобіль з мотором 1.6. Як з механікою, так і з автоматом. Як з переднім приводом, так і з повним приводом. 1.6 компонується або з п'ятиступеневою механікою, або з вже перевіреним часом шестиступеневим автоматом компанії Aisin. В машинці дійсно мало що змінилося, але з іншого боку, в порівнянні з конкурентами, вона все ще одна з найекономічніших автомобілів, ну і, як вже казав, за дуже-дуже-дуже адекватні гроші. Ну і більше того, починаючи з 23-го року, в 1.6 в базовій комплектації з'явився монітор з камерою заднього огляду. Можна сказати, що для 23-го року це вже не така і новина, але все ж таки пам'ятаємо за те, скільки просить за цей автомобіль виробник. Згадаємо, чому ж Vitara так користується попитом серед потенційних покупців. Ну, з технічної точки зору, як я вже казав, вона не викликає жодного незадоволення від тих, хто вже купив цю машину, тому що дійсно просто роблять ТОшки і більш ні на що не звертають увагу. Машина дуже гарно їздить без будь-яких поломок. Стосовно опцій, то навіть в базовій комплектації є опції, якими кожен водій користується, ну, принаймні один раз на день. Підігрів сидінь, дзеркал, ну, зараз вже в базовій комплектації ще й монітор з камерою заднього огляду, Bluetooth. Ну, а стосовно технічної безпеки, то це, звичайно, що 7 подушок безпеки і система стабілізації теж навіть в базовій комплектації. Сідушки зі зносостійкої тканини. Ну, і, звичайно, що всі органи управління, вони інтуїтивно дуже-дуже зрозумілі будь-кому, навіть починаючому водію. Як доданок, маємо досить вмісткий багажник, ну і, звичайно, трохи місця ззаду. Чому? Тому що вмістити два кремезних чолов'яги позаду для цього класу – це досить серйозна тема.